Єлі-єлі. Так мешканка будинку номер 7 на вулиці Островського у Шепетівці говорить про тепло від батарей центрального опалення. Тільки вчора з'явилося тепло, ледве батареї теплі. От іду і думаю, скільки нам в платіжках напишуть за цей період. Минулого року було 1500, хоча було не жарко. Анна, яка живе на тому ж проспекті Миру, каже, минулого року в квартирі тепло не було, а платила за опалення чимало. Платила по 800, по 900. На щочика поставили, то 900 і було 1000. Менше батареї такою вітром ходить. Ну, 15-16 разів більше не хватає, не буває. Учні цієї Шепетівської школи, як і всіх решта міських шкіл, на канікулах через холод у приміщенні. Та директор закладу Людмила Пістрюга каже, навчальний процес готує відновити хоч завтра. Учора тут запустили модульну котельну. Котельня була досить велика, тому що там технічно закладено, що при зовсім маленькому тиску вона буде працювати. Здається, там 0,25 її вистачить, і вона буде працювати. Оператор котельні Микола Малик каже, тепер можна самим регулювати температуру в навчальних приміщеннях. Модульна котельня в Шепетівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів встановлена влітку цього року. Коштує вона приблизно 1 700 000 гривень. Встановили її за кошти з міського бюджету, щоб навчальний заклад не залежав від централізованого опалення. Усі навчальні заклади міста, каже міський голова, матимуть такі модульні котельні. На це з міського бюджету витратили цього року 7,5 мільйонів, каже Михайло Полодюк. Про це він говорив сьогодні на Вічі з жителями Шепетівки, які через холод в квартирах не раз мітингували і цього року, і минулого. Як від Шепетівкогаз надійшов лист про те, що відключать все місто, це як гасіння пожежі в один кінець міста, в другий, люди тут збираються. Бували в мене дні, коли три рази групи, такі по 50-60 людей, 3-4 будинки приходять, і я їх постійно їм розказую, що це не може бути. Звернення до обласної влади, каже мер Шепетівки, тимчасово розв'язало ситуацію, та в Шепетівкогаз кажуть, це ненадовго. Ми поки призупинили цю процедуру відключення газу і для мешканців, і для котелів. Але це може продлитися тиждень, днів 10. Поки номінації все одно треба отримати. Юрист ПрАТ «Шепетівкогаз» пояснює, все через борг теплопостачального підприємства «Шепетівкаенергоінвест» перед «Нафтогазом». За таких умов дане підприємство, тобто НАК «Нафтогаз України», не буде здійснювати постачання і виділяти номінації для того «Шепетівкаенергоінвест». Шепетівський міський голова каже, від керівника «Шепетівкаенергоінвест» чекають відповіді. Керівник «Енергоінвеста» дав зобов'язання, що він протягом тижня привезе банківські гарантії і номінації на газ. Тобто, якщо він ці два документи буде мати, то за 10 днів в Шепетівці встановиться спокій і буде проходити нормальний опалювальний сезон. Генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Шепетівка Енергоінвест» Олександр Пустовойт телефоном повідомив, сьогодні він перебував в Києві в «Нафтогазі», де намагався укласти угоду на реструктуризацію боргів. За його словами, справи він владнав. Я сьогодні працюю з банківськими установами в плані отримання банківської гарантії, а також з партнерами по бізнесу для того, аби відкрити депозитний рахунок. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».